постріл. Протитанкові гранатомети СПГ наші бійці активно використовують у районі Серебрянського лісництва та Кремінських лісів. Тут тривають активні дії з обох боків. Артем, я дозор, на зв'язок. Готов. Секунда. Постріл. Спостерігається загострення на Кремінському та Сватівсько-Куп'янському напрямках. Харшисти хочуть перетворити Куп'янськ на другий Бахмут. Достатньо потужне загострення. Підтягнули поближче артилерію важку, і ми набагато частіше вже отримуємо інформації про обстріли Куп'янська. Я думаю, що такої ситуації, як з Бахмутом, на 100% таке дзеркально не вийде. Таких штурмів, як були на Бахмутському напрямку, не буде. Маючи перевагу в небі, окупанти намагаються цим максимально скористатися, завдаючи ударів по населених пунктах та позиціях наших військових. Через це страждає Білогорівка та територія Серебрянського лісництва. Утім, ворожа піхота досягти бажаного на Луганщині не в змозі. Українські захисники завдають їй значних втрат щодня. Наступають росіяни або проводять ротацію, вони не зменшують артилерійського тиску. Щодня під вогнем Сватівщина та Кремінщина. Артилерійський вогонь загарбники відкрили по Невському, Білогорівці, Надії, Твердохлібовому. Більш цілеспрямовано противник застосовує авіацію. Деокуповані села Луганщини через постійні обстріли не можуть повернутися до нормального життя. Людей рятують волонтери. Цього разу сюди прорвалися поліцейські. Дира в криші. Вибух був дуже потужний. Ви всередині знаходились? Потужний, але будова міцна. Витримала. Поліцейські фіксували сліди злочинів терористів з Росії у Кураховому. Там через обстріл з артилерії поранено 5 цивільних осіб. Арта попала в магазин, де знаходились люди. Евакуаційною групою було видвинуто на місце. Одну жінку присипало, вона оказалась під плитами, була надана допомога, її розгрібали. Також жінку поранено в ногу. Пошкоджені багатоквартирні будинки, супермаркет, адмінбудівля, об'єкт критичної інфраструктури та автотранспорт. Ось плити обвалені, там поліцейські рятували людей, яких привалило завалами. Біля Бахмуту є просування на південному напрямку. Попри щільний вогонь артилерії та численні міні-поля наші рухаються вперед. Танчики, вам тут не жить. Наша посадка. Це відео штурму ворог залучав танки та чіплявся за кожен окоп у посадці. Попри все, бійці 2-го механізованого батальйону здійснили успішну зачистку місцевості та витисли окупантів із зайнятих позицій. Погнали! Важкі бої тривають на Бахмутському, Авдіївському, Шахтарському та Лиманському напрямках. Командувач сухопутних військ підтвердив перегрупування окупаційних військ під Куп'янськом та Лиманом та перекидання рашистами свіжих сил. Непроста ситуація очікується в прифронтових містах Донеччини цієї зими, адже там пошкоджену чи зруйновану інфраструктуру через постійні обстріли не вдасться відновити. У майбутньому опалювальному сезоні без тепла будуть мешканці Бахмута, Сіверська, Торецька, Часового Яру, Вугледару, Авдіївки, Святогірська та Лимана. У цих громадах немає газу або зруйновані котельні. Евакуація з прифронтових територій врятує і від майбутніх холодів, і від російських бомб. З вірою Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.